Давайте, проходим, проходим. Не задерживаем. Людей много. Потому что забаррикадировались уже. Палки торчат. Вы не слышите? Думаю, что кто-то не работает. А вот там пришел кто-то. Белый здесь. Не знаю, такой же. Здесь 4 человека, скажи.
наразі знімальна група телебачення «Каплі» знаходиться на території вугільного підприємства «Шахта Краснолиманська». Сьогодні тут чергове засідання правкому. Пропускають на територію шахти лише співробітників вугільного підприємства. Усі інші залишаються зовні. Ми ще не дізнавалися. Слідкуємо за подіями ще тут. Ми наразі ще слідкуємо за подіями зовні, якщо будуть, ще не знаємо, чи нас пропустять. З Олександром Коломійцем, начальником поліції міста. Thank you.
Влад. Вон видно, что будет много постановок. Для тих, хто тільки доєднався до нашого прямого ефіру, ми знаходимося на території вугільного підприємства «Шахта Краснолиманська». Тут продовжуються перемовини між діючим керівництвом, між профсоюзом, які хочуть домовитися про те, процес ще триває. Усі подробиці дивіться у Капрі Ньюс сьогодні о 19:00. Частина шахтарів, які офіційно працюють на підприємстві, зайшли. Бачимо їх ось там за територією.